Найбільша крадіжка в історії країни. Одна з найбільших крадіжок в історії світу. 155 мільярдів грошей українців виведені через приват-групою Коломойського. Справа нарешті почала розслідуватися. В тому числі вашим рішенням, вона консолідована нарешті в антикорупційному бюро, мені здається, кілька тижнів. Про це вчора говорив директор бюро. Коли справа почала рухатися, конкретно медіахолдинг Коломойського, 1+1, чи не щодня обливає брудом і директора бюро, і вас особисто? Депутати Коломойського атакують і вас, і директора НАБУ особисто. Минулого тижня 150 депутатів «Слуги народу» президентської фракції реєструє незаконну постанову про звільнення директора бюро, який розслідує Коломойського. Допоможіть мені зрозуміти, якщо ось це не реванш Коломойського, тоді що є реваншем? І чи можемо сподіватися на справедливість цій справі? Тому що, як казав ведучий, ця історія загрожує не просто політичним реваншом. Це історія повернення України від західного вектору, вектор Росії. Бо я нагадаю вам цитату Коломойського. Давайте відмовимося від Заходу і візьмемо 100 мільярдів Росії, яка нам їх дасть. От всі ці історії Коломойський перемагає. Раз за разом, раз за разом. Що з цим робити? Ну, складне питання. Вам його легко задавати, Віталій, як експерту і не як представнику державного органу, тим більше органу, який підтримуватиме публічне обвинувачення. Що робити? Розслідувати. Розслідувати справу, розслідувати, намагатися розслідувати швидко і, відповідно, показувати суспільству результати. Якщо ця справа буде розслідувана і прокуратура зможе надати достатньо доказів винуватості у цій справі і згодом і повернути активи, то очевидно, що ми не матимемо підстав говорити про якийсь реванш. Але наперед, знову ж таки, ми не можемо говорити щось, що хтось є винуватий, хтось не є винуватим. Давайте будемо вже перебувати в межах закону і дотримуватись презумпції невинуватості.